Перемогти, щоб повірити у себе. З такою метою у Полтаві зібралися юні орієнтувальники з порушеннями слуху. 27-ма спартакіада серед дітей з інвалідністю «Повір у себе» цьогоріч могла і не відбутися, якби не відданість окремих людей своїй справі. Чернівці, Закарпаття, Івано-Франківськ через епідеміологічну ситуацію не змогли приїхати повними складами. Приїхали спортсмени з 6 регіонів України, але, на жаль, не такі численні делегації. Але наші змагання відбуваються, це саме головне. Дуже багато діток приймають участь, які в майбутньому будуть достойною зміною наших ветеранів, орієнтувальників. Ноу-хау нинішніх змагань – наймолодші діти біжать поруч із супертитулованими атлетами. Ось ця точка на карті називається точкою початку орієнтування. Саме звідси розгортаються карти і спортсмени шукають дорогу до наступного контрольного пункту. Звичайно, хто перший, той переможе. Озброєні лише картою та компасом, а ще великим завзяттям юні спортсмени біжать по дистанції, шукаючи контрольні пункти. Виходить по-різному, але для дітвори поки що головне – участь. А апетит, як відомо, приходить пізніше. Вперше я спробувала виступати в Ужгороді у квітні 2017 році. Там я стала третьою. І потім я почала ходити на орієнтування. Мені сподобалось читати карти, мені подобається ліс. У мене з'явилися друзі, у мене є команда. Ми завжди підтримуємо один одного. Те, що пристрасть до спортивного орієнтування може передаватися спадково, ми побачили на власні очі. Багаторазова чемпіонка Дефлімпійських ігор Марина Чехунова приїхала на спартакіаду разом із сином. Я, коли була на зборах або брала участь у змаганнях, то брала сина з собою. А тепер він уже у професійній команді. Спочатку він просто спостерігав, а от тепер уже бере участь у змаганнях. Я приїхав з Харкова. Я отримав медаль за перше місце. Траса у Полтаві дуже складна. Це змішаний ліс. Дуже складно було, але я виборов перше місце. Тренери кажуть, навіть серед найменших вже виділили кількох учасників спартакіади, які у майбутньому можуть потрапити у дорослу збірну. Вони бачать дорослих, бачать, ким вони можуть стати. Якщо дитина може щось аналізувати, вона побачить, о, вона біжить швидко, я так не можу. Чому? Піде до тренера, каже, хочу трохи швидше бігати, краще орієнтуватися. І це буде новий поштовх для роботи і для тренера, і для спортсменів.